В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по місту та навколишнім населеним пунктам, ліквідація наслідків терору росіян та ситуація навколо Запорізької атомної станції. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Ніч з однією тривогою та двома обстрілами. Ворог вкотре тримав під прицілом Нікопольський район, накривав його зградів, мінометів та важкої артилерії. Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Подробиці далі у сюжеті. Вночі російські окупаційні війська двічі вдарили по Нікопольському району. Зградів, мінометів та важкої артилерії поцілили по Нікопольській та Марганецькій громадам. Атаковані місто Нікополь та село Ілінка. Постраждалих та загиблих немає. Масштаби пошкоджень попередньо не є суттєвими. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени. Якщо потрібна допомога, звертайтесь на кол-центр. А це багатоквартирний будинок, який був частково зруйнований внаслідок обстрілів всередині серпня. Нині мешканці чекають на результати експертизи, яка має дати відповідь на питання, яких масштабів руйнувань зазнав будинок і оскільки обійдеться відновлення. Хоч минуло вже кілька тижнів, місцеві мешканці досі з жахом згадують той день. Страшний був взрив, як будто би на голову криша упала. Це було ужасно, страшно. А пані Олена під постійними обстрілами та загрозами. Проте крок за кроком намагається буквально з попелу, бодай якось відбудувати свій дім. На допомогу жінці прийшли і волонтери, і міська влада, і просто небайдужі люди. Її будинок повністю вигорів внаслідок ворожої атаки місяць тому. У вогня вдалося відвоювати лише кухню. І ось за оцю кімнатку, кухню. Ну, зараз, так скажемо, ми воюємо, щоб хоч щось осталось у нас живе, де можна було перебути, доки, може, відстроїмо. Ми намагаємось відновити. Тут почали відновлювати стіну, щоб на неї можна було покласти вже кришу. Намагається відновити те, що було зруйновано росіянами, і пан Андрій. Один снаряд поцілив прямісінько у магазин, що був у дворі. Другий потрапив у будинок, над дахом якого були встановлені сонячні панелі. Масштаби руйнувань чималі. Розрушився дах, розрушення були кухня, потім коридор, потім почався пожар, криша вигоріла, панелі теж були розрушені, там 70 сонячних панелей. На даний момент завдяки міській владі зроблено, почата криша, зроблено вже захист від дощу. От, і чекаємо вже на шифер, і планується відновлено в найближчий час. Кипить робота і одній зі шкіл Нікополя. Від ворожих обстрілів вона потерпала вже тричі. Ось у нас це було від першого прильоту. Колекція така, не? Та колекція така. А ось останній приліт на порозі школи знайшли. Сама будівля особливо не постраждала, а ось вікон пошкоджено чимало, понад сотню. Постраждали тільки вікна, тому що розліталися уламки від того, що від ударної хвилі якраз будівля і постраждала. Тож тепер тут працюють над тим, аби ліквідувати усі наслідки. Пліч-опліч з комунальниками і волонтери. У школі вони закривають вибиті вікна. Роботи, кажуть добровольці, вистачає. Працюють там, де потрібна їхня допомога. Коли обстріли йдуть міста, тоді, коли є руйнування, все до нас звертаються люди. От, і ми допомагаємо. Прибираємо скло, ремонтуємо вікна, ремонтуємо що там криші, що там необхідно робити. Таке те, що можуть робити звичайні люди, які можуть допомогти. Тож, якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків, звертайтесь до кол-центрів міської ради. Телефони на ваших екранах. Юлія Коча, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Створити зону ядерної безпеки на ЗАЕС закликає Рафаель Гроссі, гендиректор МАГАТЕ. Про це він заявив на засіданні Ради безпеки ООН 6 вересня. За його словами, нинішня ситуація на станції, яку побачили представники місії Міжнародного агентства ядерної енергії, абсолютно неприйнятна. Гроссі наполягає на впровадженні термінових проміжних заходів для запобігання аварії, яку можуть викликати воєнні дії. Порушення фізичної безпеки вже відбулося і продовжує відбуватися. Фізичні атаки, цілеспрямовані чи неумисні, уразили цей об'єкт. І я особисто міг побачити і пересвідчитися в цьому разом із експертами. І це однозначно неприйнятно. Це гра з вогнем. І це може призвести до катастрофи. Висновки місії мають призвести до деокупації станції. Про це заявив голова «Енергоатому» Петро Котін. За його словами, створення постійного представництва МАГАТЕ на атомній електростанції було хорошим кроком, але суть проблеми залишається. РФ продовжує контролювати об'єкт. Також українська сторона вимагає гуманітарного коридора із території навколо Запорізької АЕС для евакуації мирних жителів. На пропозицію створити зону захисту навколо станції відреагував президент України Володимир Зеленський. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту. Я вважаю, що світ не просто заслуговує, а потребує того, щоб представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю України. Віримо в наші Збройні Сили. Перемога буде за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або теми для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе. І до зустрічі!